Невдовзі своє професійне свято відзначають працівники соціальної сфери. З цієї нагоди у школі мистецтв Слов'янська відбулися урочистості, на які з'їхалися представники центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді з усієї області, де працює більше 30 центрів і близько 300 спеціалістів. Під супроводженням працівників Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді знаходяться тисячі людей. Вони допомагають тим, хто самостійно вирішити свої проблеми не в змозі. До них звертаються сироти, переселенці, сім'ї, що опинилися у складних життєвих обставинах, люди з особливими потребами і ті, хто постраждав від насилля, війни, хто потребує психологічної підтримки. В цій системі працюють психологи, соціальні педагоги, соціальні працівники, просто педагоги. І люди ці всі об'єднані тим, що вони одержимі ідеєю виконувати місію творити добро, тому що в це трудне час, звісно ж, дуже нуждається, по-моєму, кожен чоловік в тому, щоб йому хтось сказав добрі слова, подарив надію на те, що буде мир, будуть праздники, буде все добре на нашій українській землі. За словами соціальних працівників, вони мріють, аби клієнтів у них поменшало, або навіть взагалі залишитися без роботи. Та, на жаль, все відбувається навпаки, і тих, хто потребує допомоги та підтримки, стає все більше. І мені колись хочеться встати зранку і залишитися без роботи. І хай лише ми всі, соціальні працівники, залишимося без роботи, але на завтра ми встанемо, і в нас не буде сімей в складних життєвих обставинах, у нас не буде АТО, у нас не буде дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського опікування. У нас всі діти будуть жити в щасливих родинах. Тому в таке свято мені хочеться сказати миру всім. Під час свята соціальних працівників вітали представники Донецької обласної та міської адміністрації, і десятки робітників отримали подяки Міністерства соціальної політики, грамоти від обласних та міських адміністрацій. Нагородили і слов'янських працівників Центру соціальних служб. Їх всього 6 чоловік, але працюють і за себе, і за того хлопчину. І для кого-то ця робота, може бути, покажеться простою, може бути, не до кінця відповідальною, але наші спеціалісти вкладають всю душу, всі свої сили і все розуміння того, що хто если не мы. Мы действительно помогаем семьям, и очень приятно видеть благодарность на лицах родителей, на лицах детей. Аби відволікти від проблем, свої творчі номери соціальним працівникам дарували вихованці школи мистецтв, а також колеги та навіть чиновники.